Усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі КОП по-українському. Вибрався сьогодні походити, побігати, покопати. Заодно рішив перевірити свій прибор, як він працює на стерні, плюс трава. Зараз покажу. Ну, бігаю вже півгодинки орієнтовно. Попала одна магнітоска, шарпнель попадає, дротики всякі, алюміній, мідь. Зараз покажу, де була магнітоска, ви орієнтовно зорієнтуєтесь, яка тут стерня, яка трава. І в мене є хороший сигнальчик, ну перестрибує, звичайно, але будемо бачити, що воно собою представляє. Ось тут в мене випала магнітоска з цієї ямки. Ось, щоб ви зрозуміли, моя рука і висота стерні. Ну, стерня сантиметрів 15-20, плюс-мінус, де-не-де менше, де-не-де більше. І ось тут в мене сигнальчик. Бачите, перестрибує. Зараз будемо його копати, і що випаде, я вам покажу. І так, викопав я той сигнальчик, і ось випала шарпнелька така, ну, такі ямці, що я вам показував, ось манітос, ну, жалко вбитий, звичайно. Вбитий, з'їджений хімією. Ну, нічого, подивимося, як себе апарат покаже на такій стерні, що він ще мені видасть. Ідемо далі. Так, випала знахідка мені. Глибина штик. І ось рукоятка від ножика. Якщо не помиляюся, по перші цвітові латунь. Бачите, патина. Я заїхав по ній ось тут. Ну нічого. Як кажуть, це також гроші. Забираємо і йдемо далі. Подивимося, що ще веде з нам поле. Іду, іду. Верховий сигнал. Помаленьку йду до машини. Треба вигрузити чорний метал. І ось, дивіться, бачите? На самій поверхні. Таке враження, ніби на цьому полі ніхто не ходив. Сигналило 77, чітко. Мідна монета, ну, вбита, походу. Да, вбита. Може в хабарниці відкисне, щось проявиться. Ну, на вигляд, ніби крайцерок, 800-й рік. По розмірах. 800-х років. Це вже друга монета сьогодні. Супер. Мене радує, що я ходжу. Апарат радує взагалі. Навіть по стерні бере. Ну тут верховий взяв, а там взяв сантиметрів 10 з глибини монету. Це значить, що він свого вартий. Ідемо далі. Так, ходив я ось там он і перебрався трохи на людські поля. Ось ходжу. У мене, походу, магнітоска, магнітоска, ось вона лежить. Зараз подивимося, да. Да, монетка, монетка, монетка. Походу, Радянський Союз. Зараз протру і вам покажу. І так, ну що ж, відмити добре не вдалося. Зараз фокус нехай прийде. Ну я побачив, там є герб український. Це наших 10 копійок, ходячка, походу. Ось, бачите, пробивається герб. Вона залипша. Напевно, в навозі була. Ну нічого, зараз кинув хабарничку, нехай відмокає. Так, я вже яму закопав. Ось звідси, зі штика, випадає. Ось магнітоска. Ще одна. Ось вона красується. Не знаю, фокус щось не приходить зараз. Дивіться, який відпечаток класний. І подивимося зараз, що за монетка. Так, походу по Австрії. Так. Зараз фокусується. 2 галера 1898 чи який? Два галера 1898 рік. Ну що ж, Сохран радує. З
ставимо хабарничку, йдемо далі. Все, на сьогодні відкопався. Ну як, результатом задоволений, оскільки рішив випробувати прибор по стерні, по траві. Ну, трава невисока, від 10 до 25 сантиметрів. Ну, місцях висока, звичайно, це перешкода, ну, але все рівно. Пройшовшись по стерні, я побачив, що апарат хороший, апарат добре бере, бачить цілі. Накопав шарпнелі, накопав гільзи, мідні алюмінієві дротики. Також монітоси є, всі монітоси ви бачили відео. Оконцовки робити не буду сьогодні, тому що вже темно зараз на фронтальній камері добре бачите мене, а інша камера вже все. Отже, також чорний метал добре бере, глибоко бере, красиво. Апаратом задоволений повністю, це не реклама, кожному своє, друзі. Кожен вибирає апарат, який йому підходить. Мені зайшов цей апарат, поки що не збираюся міняти. Одне єдине, що я би хотів, так це взяти більшу катуху на нього. Але все буде з часом, поки що ходжу зі штаткою. Що ж, друзі, ставимо лайкосики за тест мультикрузера на стерні і чекаємо нових відосів.